Все більше і більше людей відомих відвідує українську столицю навіть під час війни. Київ із таємним візитом відвідала одна з найбагатших жінок світу. Вдова засновника Apple Стіва Джобса Лорейн Джобс. Про це повідомив у Фейсбуці член наглядової ради «Укрзалізниця» Сергій Лещенко. За його словами, пані Лорейн провела у Києві майже 3 доби. Десятки разів чула повітряні тривоги та зустрілася із керівництвом країни. Деталі та результати візиту жінки до столиці стануть відомі вже згодом. Зазначимо, Лорейн Пауел Джобс стала однією з найзаможніших жінок у світі після того, як до неї перейшла більшість активів її покійного чоловіка у 2011 році. Наразі вона управляє статком, який, за даними Forbes, оцінюється у 12,3 мільярди доларів.